Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. У Дніпрі організовують безкоштовний STEM-курс із змагання із робототехніки. Гостями нашої студії є Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації з асоціації «Ноосфера». Тетяна Ковальова, амбасадорка «Ноосфер Векс Івенс». Ілля Кирпа, учасник «Векс Майс Челлендж». Вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Пані Катерино, розкажіть трошечки про захід, загалом що це, хто його учасниками є і які там певні вікові обмеження, напевно. Так, добрий день ще раз всім. Ми сьогодні з гарними новинами проводимо новий захід з робототехніки «Векс Мейс Челлендж». Цей захід є частиною ініціативи «Ноосфер Векс Івентс». Це така низка заходів, івентів з робототехніки, які проводить ГУ «Асоціація Ноосфера» за підтримки Макса Полякова. Всі ці заходи, вони в спільному мають те, що ці заходи з робототехніки, вони базуються на американських конструкторах Vex Robotics. Вони такі досить унікальні для нашої країни, не дуже розповсюджені, тому такі заходи ми робимо безкоштовними, і це нагода для учасників доторкнутися до чогось такого нового до них, для них отримати нові знання і мати змогу опанувати отакі от американські конструктори. Цей захід, як і всі інші, безкоштовний, як я вже сказала. До участі ми запрошуємо підлітків 12-15 років, тому що саме зараз, саме цей захід, він базується на конструкторі Vex IQ, який розрахований на більш, ну, на цю вікову категорію учасників. А ми також для меншої категорії, для більш молодших учасників робимо заходи. Зокрема, вже проведено, ну, досить багато, вже до 10 заходів на Vex-і. Вже витестували всю цю історію, бачимо, що дітям ця історія цікава, досить легко опановується і ними. Тож продовжуємо, робимо наступний захід, але він, як завжди, унікальний, тому що ми всі заходи робимо унікальними, один від одного відрізняється. І цей захід, він буде націлений на те, щоб діти зібрали робота, запрограмували його, і робот пройшов лабіринт. Там завдання пройти не тільки якнайшвидше цей лабіринт, але ще й пронести такий певний предмет, вантаж, так, угу. Певний предмет і не впустити його. Зараз набір ще триває учасників чи вже завершився? Так, набір триває сьогодні останній день, але реєстрації багато, а місць не дуже. Так, тому що це в нас не просто змагання, це STEM-курс та змагання, як вже було зазначено. Для чого ми це робимо? Спочатку ми учасників навчаємо, а потім вони мають змогу відтестувати ці свої знання і позмагатися. Ну, тому що змагання, ми знаємо, що цей формат дуже класно закріплює нові знання. Так. Тож, по програмі в нас спочатку будуть майстер-класи, кожна група, у нас там учасники будуть поділені на групи, кожна група спочатку познайомиться з цим роботом, збере його, запрограмує, а потім вже всереду будуть виходити з ним на лабіринт. Зрозуміло, дуже цікаво. А для маленьких учасників, напевно, цей конструктор просто трошки більше деталі, так? Так, цей конструктор, він складненький для маленьких учасників, хоча ми бачили таких зірочок, яким все по зубам. Так, все під силу. Тому що, ну, ми бачимо, що вони досить швидко розбираються зараз от з такими системами. Тут би я більше придала слово Тетяні, тому що в неї дуже багатий досвід роботи саме з дітьми на робототехнічних заходах, і вона може більше про це розказати. Так, Тетяна, вам слово, будь ласка. Добрий день. Так, я хочу зазначити, що дійсно навіть на змаганнях Ноосфера найменшому учаснику, який переміг тоді, було 7 років. Хоча виробник чітко прописує нам в правилах 12+. Тому тут немає таких чітких рамок, які ми притримуємося. Тобто під силу навіть маленькому. Під так, силу навіть маленькому. Якщо дитина дійсно має увагу, бажання і це робити, то немає перешкод взагалі. Що хотіла розказати, взагалі, що чекає наших учасників, які вже зареєструвалися. Взагалі, по-перше, діти один одного не знають.
Це якби така не дуже, ну, це стресова ситуація для будь-якої особи, якій передається познайомитися, зрозуміти, у кого які сильні сторони. Це я бачу від дітей, маю вже великий досвід роботи з дітьми. Я їх розформую як потрібно для того, щоб вони зібрали роботів. Часу мало, в обмаль. Треба його зібрати в один день. Етапів у нас два. Підготовчий перший, ми збираємо його. Тут настільки багато коліщаток, настільки багато передачі механізмів. Тобто уточнення, за один день збирається такий робот? За один день. І, до речі, діти, вони ж приходять не на цілий день. Вони приходять там на обмежену кількість годин. Їм треба разом зібрати певну кількість роботів, розібратися в його програмуванні, бо він повністю працює на контролері. Це не готова іграшка, яку ми звикли бачити на вітринах магазину. Це повністю роботизований пристрій. Так от, вони запрограмують контролер і після того відкатають номінацію. А номінація, вона зі смислом. У нас час такий, важкий, да? І багато логістичних зв'язок. Тобто треба постійно десь кудись перевозити волонтерам, військовим, просто нам всім людям. І ми всі знайомі з такою функцією, як доставка. Ми багато разів на цю доставку жаліємося, да? Бо щось там не так. Так от. Я запропоную дітям за умовами правил наших змагань, що вони будуть вантажниками. А вантаж буде доволі такий складний, бо він постійно кудись хоче побігти, відпригнути і так далі. Тобто їм треба настільки сконцентрувати увагу передачі цього вантажу. І не просто по якійсь траєкторії, а є лабіринт, який за собою підрозуміває ціле місто. В ньому є райони, і вони повинні на пунктах передачі прийому вантажу передавати ці вантажі для того, щоб максимально завантажити базу 1 і базу 2 зі складів. Тобто тут якби така, знаєте, ми копаємо під що? Щоб діти були максимально включені у нашу дорослу діяльність, яка нас оточує в житті, яка їх буде оточувати. Тому що вони вже підлітки, у них йде період профорієнтації, тому їм бажано бачити, що програмування навіть в такій сфері, як логістика, теж важлива. Тобто ці роботи багатофункціональними можуть бути. Головне, правильно їх запрограмувати, так, і вкласти їм те, що ти хочеш в ньому побачити. Обмеження можуть бути у твоїй голові, як висловлюється виробник. Угу. І ця фраза колосальна, бо на цей робіт можна понавішувати багатько датчиків і навіть на того, що він буде бачити кольор і вести запрограмовано автономно в потрібне місце. Так, у нашій студії ще Ілюша, так, гость. Розкажи, будь ласка, що в тебе на столі, як ти до цього прийшов, ти учасником є? Ти сам будував цей робот? Так, я будував цей робот сам. Мама програмувала, не я. Цей робот, приблизно 2-3 години він будується за один день. Щоб його збудувати, зусилля потрібні якісь, але він не такий важкий, є і важчі роботи. Тому це легкий приклад просто. Він може брати, наприклад, ось кульку або якусь цукерку. Що він має? Розкажи, що він має. Який механізм його? Він має 4 мотори основних. 4 мотори, так? За що вони відповідають? 2 мотори відповідають за рух цього робота. Ще один відповідає за те, що він брав якісь предмети. І ще один, останній, відповідає за його тулуб. Щоб він нахилявся або піднімався, щоб ще легше було брати цей предмет, який він буде брати. А чому ти вирішив робототехнікою займатися? Що тебе спонукало? Чому тобі це цікаво? Мені цікаво було збирати конструктор Лего, але Лего, просто збирати ці кубики, вони не так цікаво. А от коли ти робиш когось, з набагато складних деталей, чим просто кубики, і його програмуєш, збираєш, то це набагато цікавіше, чим просто дві детальки зібрати і все.
Ілля, в тебе, напевно, так, будь ласка. Можна запрограмувати, так, наприклад, так, щоб він нам каву або чай зранку принесли. Так, так. Наприклад, аби ми бачимо, у нього такі ручки, може навіть обійняти. Помічник, офіс-менеджер, так? Якийсь там настрій не дуже гарний. Все може бути, це тільки у вас в голові може бути якісь обмеження. Все залежить від вашої фантазії. А в тебе є, напевно, якийсь робот мрії? Ти про якогось робота мрієш? Ну, про іскусного інтелекту. Про штучного інтелекту, тому що коли він за тебе працює, то ти просто відпочиваєш. Що б ти хотів, щоб він виконував за тебе? Так. Що, що саме? Ну, якісь документи або роботи, або домашні завдання. Так, це було б дуже зручно, так? Ти сідаєш за столик, садиш з собою робота, він за тебе домашку вирішує, так? Так. А ти побіг гуляти. Подумаєш. Або іншого робота, так, будувати. Ну, так. Подумаєш його програмувати півдня для того, щоб він зробив одну домашку, то все таке, так? Дуже. Розкажіть, будь ласка, які складнощі виникають під час роботи з дітьми в їхній комунікації, в їхньому? Побороти певний страх проблем. Тобто це перше, з чим я стикаюся, саме коли вони розуміють, що з першого разу нічого не виходить. І доношу до них, що це нормально, що я навіть на своєму прикладі показую, що помилятися – це норма. Але головне – з цих помилок робити певні висновки. І, звичайно, ця стресоустойчивість, вона виробатується, емоції виробатуються. Тобто діти вже радіють навіть не тільки успіху, а те, що він поймав проблему і дав їй раду. Ось. А переможцю, от, пройдуть змагання, да? Переможцю якийсь приз буде? По-перше, зараз хочу сказати, що ноосфера завжди робить так, щоб всі учасники в першу чергу отримали досвід, який вони здобують тут, бо лінійка VEX, ну, на жаль, в Україні не настільки популярна. А потім вони отримують сертифікат участі і, звичайно, призи. Тобто жоден учасник не буде обмежений увагою. Так, і пані Катерина хотіла так, додати. Так, я також додам. Ми маємо на меті цих всіх заходів так закохати дітей в робототехніку. Ми займаємося, наша організація, розвитком і розбудовою інженерної екосистеми в нашій країні. І приділяємо багато уваги саме навчанню дітей, саме робототехнікам, тому що ми віримо, що за робототехнікою майбутнє, і нам ще й країну відбудовувати. І тому ми завжди на наших заходах намагаємося створити таку атмосферу, щоб діти отримували задоволення від заходу, від того, що вони якісь нові знання отримали, все таке інше. Тому ми завжди їх захочемо і призами також, і сертифікатами. Ну, наразі в цьому заході всі отримають призи, всі учасники. Ну, тобто неважливо, виграють вони в цих змаганнях чи ні, тому що змагання – це форма. Вони робляться не для того, щоб діти там розстраювалися, що вони там не змогли щось. Вони, звісно, все одно трошки розстраюються, тому що звісно, вони хочуть бути діти. Краще. Так, так. Але найважливіша мета в іншому, тому що вони отримують знання. І нові знайомства, і новий досвід. І виходять після цих наших заходів, ну, найчастіше запитаннями, коли наступний ми хочемо ще. Так, ну якщо окрім вас трьох, тут у нас ще два гості, так, два роботи. Можливо, в них імена якісь є, Ілюш? Айк. У мене Айк, бо він за виробництвом. І він посміхається, так, я дивлюсь? Так, він посміхається. Давайте тоді покажемо, що вони вміють, на що вони здатні. Покажіть, будь ласка. Давай передамо один одному кульку, продемонструємо нашим учасникам, які будуть це робити. Так, він може нахилятись. Давай Катя дасть. Давайте. Катя. Так, я йому подам кульку. Тримай. Добре. Є. Бо в лабіринті є спеціальні... Чим ти керуєш? Покажи, будь ласка. Керується усе пультом. Це контролер, так? Так, усе керується пультом. Контролер. Так, почекай. Ні, не готова. Комунікація не готова. Так, готова. Відпускай. Відпускай. Так, і я повинна від'їхати. Ух ти, вийшло. Розвернутися, хоч би не впасти. І я... Є, ти зловив кульку. Знаєте, я дуже хвилююся, що я зараз уроню. Так, подаш мені кульку вже з собою? Лабіринт, він має
обмеження, борти. Я як викладач, який відповідально відноситься до обладнання, звісно, буду хвилюватися, якщо мій робот зараз просто полетить донизу. Ось, але дітям безпечно буде працювати в таких умовах, як лабіринт. Він має розміри 2х2. Ось, і там достатньо великі такі коридори, по яким треба буде проїхатися. Ось, тому, по суті, я не думаю, що будуть проблеми. Ось, я мікрофон не буду чіпати. Хочу все-таки, Таніша, вам дати подарунок. Обіймашки, прям так, з кулькою. Так, дякую, дякую. Чи стикати зараз перевернути. Розкажіть, будь ласка, там акумулятори якісь стоять, чи як він працює, наскільки його вистачає роботи? Все залежить від драйверів, від їх наполегливості і керування, бо є такі завзяті, що можуть розрядити акумулятор за півгодини, а є такі більш повільні, можуть, взагалі розраховано десь на 2 години роботи цього робота активної діяльності, якщо він дійсно всі мотори працюють, датчики опрацьовуються. Зараз на ньому не присутні датчики, але можна ж зробити ще автоматизацію максимальну. Ось, щоб він рухався за допомогою датчика відстані, да, і брав ці дані, які попереду себе бачить. І це теж потужність акумулятора дуже сильно сажає. Чи можна цих роботів навчити говорити, якісь звуки вимовляти? Так, мікроконтролери присутні, п'єзоелементи, так, ми дійсно почуємо. Це не буде дуже гучний звук, але він буде присутній. Так, це без проблем. Навіть коли ми його вимикаємо, то він... Ну, ось такий звук. Тобто якийсь у нього свій, але є звук. Але він, да. Так, зрозуміло. Ілля, які в тебе плани щодо роботів на майбутнє? Можливо, ти ще щось би хотів додати? До роботів, я не знаю. Поки що у мене тільки є один план – це зробити ЧІ, штучний інтелект. Щоб він за тебе щось робив або працював за тебе, а ти відпочивав у сторонці. Ти готовий працювати в цьому напрямку, так? Ну так. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, коли у вас вже фінал буде, коли змагання, які це дати і як це відбуватиметься? Саме підготовчий освітній етап STEM-курс відбудеться 27-28 березня, тобто це понеділок-вівторок вже, а змагання в середу 29 березня. Так, і скільки там учасників буде? Учасників буде більше 30. Буде 4 групи, і вони між собою будуть змагатися. Спочатку навчаться, потім будуть змагатися. Тобто, виходить, колективна задача. Ви ж розумієте той факт, що потрібно 8 дітей, вони між собою мають певні ролі, вони мають певну місію, і як вони її виконують, це їхнє повністю бачення. Але ж ми так побачимо, як команда спрацює. Плюс є чітка сіточка критеріїв оцінювання, тобто дуже все чесно. Ось, ну і головне наша задача, щоб діти отримали максимальний фан, ось, щоб вони отримали максимальне спілкування, якого так не вистачає нашим дітям зараз. Ось, емоцію щастя обов'язково отримують. Звісно, емоції – це головне. І гачок на майбутнє, щоб діти обов'язково звертайтеся і занурюйтеся в сферу робототехніки і програмування. Це вже наше сьогодення. Дякую. Так, якщо можна, я б запросила наших глядачів долучатися до соцмереж Ноосфери, тому що ми маємо і слідкувати за анонсами, тому що ми маємо досить багато різноманітних заходів, не тільки з робототехніки, але вони всі освітні, освітнього спрямування для дітей, підлітків, для студентів, ну, досить багато і всі безкоштовні. Тому долучайтеся, будь ласка, підписуйтеся, слідкуйте. Дякуємо, бажаємо вам успіхів, Ілля, бажаємо перемоги, щоб тебе все вийшло якнайкраще. Бажаємо перемоги. Так, нагадую, ми сьогодні говорили про безкоштовний STEM-курс змагання із робототехніки, що відбудуться у Дніпрі. Гостями нашої студії була Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації Асоціація Ноосфера, Тетяна Ковальова, амбасадорка Ноосфер VEX Events та Ілля Кирпа, учасник VEX Maze Challenge. Дякую вам, що завітали. Дякую. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини». Слава Україні!